значить, такий ямковий ремонт це може робити Укравтодор. Таку дорогу Автодор вже робити абсолютно не може. Це робила тернопільська фірма Технобуртцентр. Вона відкрила тут філію. Тут сплачує податки всі. В Мукачево відкрила великий завод асфальтний. На... Якщо наші всі заводи Автодора можуть зміну дати 400 тонн, це коли вони би всі запрацювали, то на сьогоднішній день ця фірма дає 1800 тонн асфальта. Ця фірма має надсучасну техніку за кордоном. Вони дають гарантію на 15 років без ямкового чи текучого ремонту. Ця дорога, чому ми сюди вам показуємо, ця дорога веде до Дякова, контрольно-пропускного пункту. Це де їдуть постійно КАМАЗи, значить багатогрузні. Це дорога на Балкани, на Румунію, на Турцію, на Сербію, Македонію, Хорватію, Болгарію і так далі, і тому подібне. І от чому ми хотіли показати, бо вона вже побудована скільки місяців, десь два місяці назад, і ви бачите, що вона витримує багато машини. От в чому її, тому що вона має під собою дуже міцну подушку. Джерела фінансування – фонд регіонального розвитку було закладено, і співфінансування сільських і селищних рад. Яка загальна сума? Загальна сума, ця дорога обійшлася співфінансуванням десь у 54 мільйони. Ну, а дороблять дорогу ще цього року? Цього року дороблять. Чекаю, то їх вони, води тільки прийдеться крошка, ми вже підключили кого тільки можна, щоб їм загрузили. Значить, в них все готово, вони за день роблять те, що наш Автодор робить за рік. Значить, в них потужна техніка, але питання в одному. Все просимо вже і Укрзалізницю, і нашу, і Південно-Східна залізниця. Нема в Україні, кінчились вагони. Кожен рік йде списання великої частини вагонів, а нові не закупляються.